Як отримати work permit, не маючи при цьому візи КОЕД? Взагалі, що то за нова імміграційна програма, яка сьогодні стартує 23 жовтня? І взагалі, чи можете ви отримати піар після того, як вже КОЕД закрилася? На ці всі питання я спробую відповісти далі в цьому відео. А вам, якщо не шкода, поставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. І почну я з нової міграційної програми, яка стартує саме сьогодні, 23 жовтня 2023 року, і буде дійсно до 24 року, яка, як тут всі починають казати, роздає піар в Канаді як гарячі пиріжки. Що це означає? Ця програма була створена для тих українців, які мають родичів у Канаді. Це або батьки, або дідусі-бабусі, діти, онуки, подружжя. І саме завдяки цим людям ви можете легко отримати піар. Але є одна маленька умова. Ці всі родичі, вони повинні бути або громадянинами цієї країни, або мати постійне місце проживання. Тобто іншої мови, на жаль, немає. Якщо у вас є такі родичі, то, будь ласка, дзвоніть, зв'язуйтесь, і за допомогою них вони можуть подати аплікацію для того, щоб прискорити або полегшити вам отримання піар в цій країні. Всю детальну інформацію стосовно саме цієї міграційної візи, або, можливо, ви надумали поїхати по якійсь іншій імміграційній програмі, ви можете дізнатися на офіційному сайті Канади, де постійно оновлюється інформація, розміщується щось новеньке. Я вас просто хочу налаштувати на те, що навіть якщо ви ще не прибули або прибудете в Канаду, ви повинні розуміти, що тут працює сарафанне радіо, і ви можете, як знаєте, як кажуть, з кожного утюга почути якусь інформацію, але обов'язково її перевіряйте. Не довіряйте неперевіреній інформації, тому що так зараз людей дурять або налаштовують на найкраще, а потім все відбувається по-іншому, і ви не знаєте, хто вам сказав, де це було перевірено, саме чим це було підтверджено. Тому самі цікавтеся, заходьте на сайт та читайте офіційну перевірену інформацію. І стосовно наступного питання, цю вже інформацію я перевірила на сайті. Ссылки на ці сторінки я залишу в описі під відео. Ви можете самі переконатися, подивитися та почитати більш детально. Що стосується отримання work permit-у без візи КОЕД? Що для цього потрібно зробити? В першу чергу вам необхідно оформити туристичну візу «Візітор». Вона не є безкоштовною. Вам необхідно буде за неї заплатити, та обов'язкова умова, вам необхідно буде додати справку про вашу фінансову спроможність на той час, поки ви будете очікувати взагалі на отримання відкритого work permit-у. Скільки це займає часу, вони прописують, що десь до 140 днів. Тому зауважте, якщо ви отримали цю візитор-візу і ви приїжджаєте в Канаду, зараз вже віза КОЕД закрита, і тому отримання грошової допомоги його, на жаль, немає. Вам необхідно розраховувати на те, що найближчі 2-3 місяці ви будете забезпечувати себе самі за свій кошт. Ось ви отримали візу візитор і прибули в Канаду. Наступний ваш крок – це буде аплікація на отримання відкритого work permit-у. Які документи для цього необхідні? Перше – це лист з запрошенням на роботу. Друге – це контракт. Третій – це буде копія LMIA. Це документ, який на англійській мові називається Labor Marketing Impact Assessment. Тобто цей лист, який затверджує те, що ця компанія відповідає цьому стандарту, і на цю посаду вони не знайшли якогось канадця або місцевого, і тому вони потребують якогось іноземця. Беремо цю копію, а також ще номер цей LMIA. Всі ці документи ми подаємо на офіційному сайті, ссылку я також залишу в описі. І все, очікуємо десь приблизно 140 днів на отримання work permit-у. Скільки буде коштувати конвертація вашої туристичної візи в дозвіл на роботу? Перше, що ви заплатите, це буде візовий збір на дозвіл на роботу. Він буде коштувати 155 канадських доларів та біометрія 85 канадських доларів. Якщо ви захочете трошки пришвидшити обробку ваших даних, вам доведеться заплатити 200 канадських доларів. Я намагалася для вас знайти достовірну інформацію від тих людей, яких я знаю, про те, що вони вже отримали піар.
Або також я подавала опитування в деяких групах, але ніхто не відгукнувся. Тому ми можемо просто зараз обговорювати, як подавати на піар. Чому саме Work Permit дають на 3 роки. До речі, ця цифра 3, вона далі буде фігурувати ще в отриманні громадянства, тому що для того, щоб отримати громадянство в Канаді, необхідно прожити в цій країні 3 роки. Я думаю, що в вашому кейсі вже дуже багато інформації про те, як подаватися на піар, які кроки для цього потрібно зробити. Але я хочу вам сказати, що 3 роки на отримання work permit, який він вам дає, так, на роботу в Канаді, це не дуже багато часу, тому що тільки перший рік ви витратите на адаптацію, на те, щоб влаштувати дітей в школу, отримати якусь роботу, до ладу привести всі документи. Потім ви починаєте працювати, і вам необхідно мати 1 рік досвіду, і за цей час ви будете вивчати активно англійську мову. І якщо ви здасте тест з першого разу, це буде дуже класно, ви вже будете бачити майже там десь фінішну пряму, але для деяких людей це дуже складно, і мова не всім заходить, і тому вони здають із другого, з третього разу, тому на це потрібен час. Ось вони ті 3 роки, які у вас саме будуть витрачені на отримання 1 року досвіду, подання документів, здачі тесту, і потім вже там очікування десь від місяця до 2, в залежності від того, наскільки велика загрузка саме в вашій провінції. Маю надію на те, що я вам коротко, але змістовно відповіла на питання, які оголосила на початку відео. І наостанок хочу сказати, не забувайте підтримувати ЗСУ, підтримувати донатами, і буде вільна Україна!